Із 1 лютого вартість електроенергії для населення, яке споживає в місяць більше 150 кВт-годин, зросла на 30%. Підвищені тарифи діють на обсяг електроенергії, яке населення споживає понад встановлену норму. Схема підвищення тарифів запроваджена також для населення, яке проживає у будинках, обладнаних кухонними електроплитами та електроопалювальними установками, в тому числі і в сільській місцевості. Проте поріг, із якого вартість електроенергії підвищиться на 30%, складає тут 250 кВт-годин на місяць. Підвищення не стосується пільгових категорій населення. Таким чином, нові тарифи становлять. Для населення майже 32 копійки за кВт-годин. Для населення, яке проживає в сільській місцевості, трохи більше 29 копійок за кВт-годину. Для населення, яке проживає у багатоквартирних будинках, обладнаних кухонними електроплитами та або електроопалювальними установками, 24 копійки за кВт-годину.